ні якоїсь мультиварки, нічого такого, ні індукційної плити не хочу собі ставити, тому що це додаткові затрати по електроенергії. Тому виручає духова шафа і мікрохвильовка. Нову газову плиту у квартирі Надії Каюн за призначенням не використовували 2 роки. Всі страви, каже жінка, родина готує на електроприладах. Суп, бульйон пробувала в духовій шафі робити, то так, як виходить, так і вже от виходимо так з ситуації. Сергій Скляр теж мешкає в цьому будинку. Розповідає, квартиру придбали у 2016-му, тоді багатоповерхівку ще будували. Додає, хотіли інвестувати гроші в житло. Сподівалися, проблем з комунікаціями не буде. Останню відповідь «Черкаси-Газ», де вони чітко написали, в чому основна проблема. Будинок по факту є 11-поверховим, а по документах 10-поверховим. Все, тут нема що говорити. Забудовник продав квартири, приміщення, точніше, на 11-му поверху, хоча вони є фактично квартирами, там люди проживають. Згідно із проєктом та будівельними нормами, додає чоловік, цей будинок мав бути 10-поверховим із творчими майстернями на горішньому 11-му поверсі. Нині там квартири. Показує документ, який назбирав за 2 роки, звернення до «Черкасигазу», фірми-забудовника та міськвиконкому. Та поки, каже, результату немає. Все на електриці, і так живе не тільки наш будинок, а живе й сусідній будинок. У нас одна підстанція електрична. Фактично, якби будинок був на газу, цієї підстанції хватило. Аби отримати роз'яснення, ми надіслали запит до «Черкасигазу» та отримали відповідь. У кухнях житлових будинків заввишки 11 поверхів і більше необхідно передбачити встановлення електроплит. Представник фірми-забудовника Іван Рудий телефоном розповів, у будинку планують залишити газ і нині хочуть отримати погодження на відхилення від державних будівельних норм. Його проводить науково-технічна рада Мінрегіонбуду. Нині і склад затверджується. Усе погоджені, всі проектні рішення і внутрішнє, і зовнішнє, печаті їхні стоять. У нас по Корольова 21 повинен залишити стільки газ. Вчора було поставлено питання на цьому тижні, там на горіще, на вихід на покрівлю, взагалі двері, заміна повністю буде. І над кожним ганком, який вхідна група в під'їзд, ну тече вода, затікає за примиканням. Тобто це теж буде виконано. Допоки питання вирішуватимуть, каже Сергій Скляр, частині власників квартир у новобудові житло доводиться винаймати. Та як довго вони зможуть отак протриматися, додає, не знає. І 2 будинки вимушені всі включати електроприлади. Це рано чи пізно добром не закінчиться. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.